Привіт-привіт усім! Сьогодні для вас заряд бадьорості та енергії від школи танців та фітнесу Dance Avenue. Виконуємо цей урок з легкими гантелями. Отже, виконуємо зараз або крок, або біг на місці. Орієнтуйтеся за своєю власною фізичною підготовкою. Виконаємо степ-тач, широкий крок. Зверніть увагу, як працюють руки. По черзі піднімаємо праве та ліве коліно вверх. Молодці. Ще трішки. А рухаємося далі. Відкритий крок вперед з розворотом. Раз, два, три, чотири. Ще кілька разів. Молодці. Опускаємося якомога нижче. Намагайтеся виконати присідання, рухаючись вперед. Знову біг на місці. Стрибки. Знову біг. І знову стрибаємо. Молодці. А тепер глибоке присідання. Опускаємося якомога нижче. Зверніть увагу, як працюють руки. І не забувайте, що коліна знаходяться над носками. Чудово. Широкий випад назад в діагональ, по черзі в правий та в лівий боки. Молодці, продовжуємо. Знову відкритий крок. Рухаємося далі, знову крок на місці. Відводимо коліно вверх і опускаємося назад якомога нижче. Коліно опорної ноги також знаходиться над носком. Не торкаємося підлоги. І на кожен рахунок коліно вверх. Чудово, знову крок на місці і приготуйтеся виконати цих кілька рухів з іншої ноги. Поїхали. Коліно вверх і опускаємося вниз. Раз, два, вверх, опустимося вниз. Супер, а тепер не торкаємося підлоги. Намагайтеся втримати рівну вагу, працюють м'язи. І на кожен рахунок коліно вверх. Знову степ-тач. Інтенсивний крок з боку в бік. Молодці. А тепер руки відводимо вверх. Ще кілька разів. І тепер зводимо лікті вперед. Ось і все на сьогодні.